Дорогий колектив, дозвольте буквально 2 хвилини вашої уваги. Я хотів би перш за все подякувати вам за те, що ви долучилися до, я рахую, до нашої спільної перемоги, як найскорішої. Дякую, що ми зібрали певну суму коштів, за які придбали ці 3 автомобіля, які будуть передані Збройним силам України. Збройним силам України, зокрема, нашим хлопцям, смілянам, які воюють там. Я сьогодні оголошувати не буду, куди ми їх передаємо. До кінця тижня ці автомобілі відправляться на передову, будуть передані, потім фотозвіти і відеозвіти ми обов'язково приложимо, відзвітуємося і перед смілянами, і перед вами. Крім того, хочу подякувати нашому волонтеру, нашому другу, партнеру Антону Гілявському, який пригнав ці автомобілі з Литви, який їздив, шукав, тиждень займався цією справою, зовсім на громадських засадах, без ніяких грошей. І ці автомобілі були придбані. В загальному ми всі разом зібрали 374 тисячі гривень. Оці 374 тисячі гривень стоять сьогодні перед вами. Ми їх обслужили, поміняли фільтра, масла. Дякую підприємству комунальних, яке пофарбувало ці автомобілі досить якісно. Да. Тому щира подяка. Я думаю, все для перемоги ми робимо. Це наша не остання акція. Я рахую, якщо треба, то ще щось будемо купувати. З благодійного фонду ми кожного дня допомагаємо нашим Збройним силам України, оскільки є бюрократична така нелагодиця з благодійними коштами і з коштами міського бюджету, взагалі державного бюджету. Тому це зібрано вами, і ми обов'язково передумо. Друзі, я щиро вдячний за те, що ви також прикладаєте зусилля для нашої спільної перемоги. Тому що це наша дійсно спільна перемога. Я завжди кажу, що є 3 стержні, на яких кується наша перемога. Перше – це всі, хто мають можливість брати зброю, вони зараз захищають і обороняють нашу землю від московського окупанта. Другі – ті, які не мають можливості бути поруч з ними, волонтерять, збирають кошти, роблять все для того, щоб допомогти нашим воїнам. Ну і третій, це також, хто не може і це зробити, то обов'язково має можливість, це щира молитва. Це щит, це духовний щит нашим воїнам. Тому закликаю і надалі спільно робити все для того, щоб приблизити нашу перемогу. Перемогу добра над злом. Зло буде знищене, зло вийде з нашої землі, і в нас буде оновлена наша українська Україна. Хай Господь допомагає, благословляє, і зараз запрошую до спільної молитви, щоб Господь благословив ці колісниці, щоб вони служили нашим воїнам і допомагали приближати нашу перемогу. Ти перебуваєш на крилах вітру. Ти сотру людину на землі і благослови володіти нею. Ти положив для... Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині буде час. І на віки віки, амінь. Господи, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Благословляється і освячується Пересвятиця Посвячена водою сьогодні. Це... Благослови, Господи, всі, хто приклався. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Разом до перемоги.